Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 квітня. Сьогодні у випуску. 100 випадків травмування та 6 загиблих за рік. У Сумах говорили про безпеку праці. Патрульні та перехожі ліквідували пожежу, яка загрожувала приватному сектору. Унікальний природний заповідник «Михайлівська цілуна» відзначає 90-ту річницю. 100 випадків травмування на виробництві та 6 загиблих. Таку статистику має Сумщина за минулий рік. Крім того, майже 30 тисяч людей працюють в шкідливих умовах. Напередодні відзначення Всесвітнього дня охорони праці представники профспілок, громадських організацій та посадовці говорили про проблеми, що виникають при організації безпечних умов праці. На Сумщині зареєстровано більше 16,5 тисяч підприємств, на яких працює понад 218 тисяч жителів області. Сільське господарство, переробна промисловість, сфера послуг. У будь-якій галузі на першому місці, говорять посадовці, мають бути питання безпеки. На жаль, у нас є і представники, дякую, і представники бізнесу, і підприємці, і підприємства, які не на достатньому рівні проводять цю роботу. На жаль, у нас є якраз співробітники, які і офіційно не оформлені, і далі вже говорити про виконання інших нормативів і інших законодавчих вимог щодо охорони праці взагалі вже не можна говорити. Державну політику у сферах промислової безпеки, охорони праці, а також з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства реалізує обласне управління Держпраці. За результатами понад 300 перевірок впродовж минулого року виявлено майже 10 тисяч порушень охорони праці. Недобросовісний роботодавець в ганитві за прибутками приховує кошти, затримує виплату заробітної плати, примушує працівників виконувати роботу понаднормово, в небезпечних та шкідливих умовах праці, не проводячи атестації робочого місця, навчань з охорони праці, обов'язкових медичних оглядів працівників і таке інше. Для довідки хотів би сказати, що в Сумській області офіційно близько 30 тисяч працівників виконують роботи в шкідливих умовах праці, а це 12% від всіх працюючих. Результат такої діяльності, говорять в управлінні Сумна статистика, 100 випадків травмувань, 6 з них летальні. В ході проведених розслідувань було встановлено, левова частка, майже 80% відбувається з організаційних питань, а це вина роботодавців. До відповідальності було притягнуто майже 300 працівників і сотню керівників. А стягнуті штрафи в розмірі майже 4 мільйони гривень не перекривають витрат держави на лікування та виплати по втраті працездатності. Со страхівці Сумщини сьогодні опікують 5300 потерпілих, з яких половина – це інваліди від трудового каліцтва і професійного захворювання. Тільки за минулий рік фондом було відшкодовано більше 120 мільйонів гривень страхових коштів в таких випадках. І за перший квартал поточного року – більше 35 тисяч гривень. У 2017 році одноразова допомога 20 утриманцям в разі смерті потерпілого склала близько 2 мільйонів гривень. За перший квартал 5 таким особам зі смертю майже 700 тисяч гривень. Колосальні кошти, і це ж кошти, які виплачуються людям для того, щоб вони відновили своє здоров'я, там пройшли певну реабілітацію, на лікування. А якби вони не були оформлені, то вони б і не отримали такої допомоги. Це перше. І друге, все ж таки, якби і на підприємствах, якщо трапляється такий випадок, значить щось вже пішло не так. І якщо людина навіть і оформлена, але все одно недостатньо правильно організований цей процес, що люди все ж таки отримують травму. Створення і просування культури охорони праці, переконані учасники круглого столу, сприятиме збереженню життя і здоров'я людей, а також державних коштів, які можна буде спрямувати на оздоровлення пільгових категорій. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Патрульні, лісова охорона та небайдужі громадяни ліквідували пожежу, яка могла охопити приватні будинки в селі Климентове. Займання спричинила суха трава, яку підпалили невідомі.
Екіпаж патрульних помітив густий дим, що йшов із лісу. Через загоряння трави, яким було охоплено чималу територію, вогонь став переходити на паркан та подвір'я приватного будинку. Інспектори викликали пожежників і почали самостійно ліквідовувати займання. До них приєдналися працівники лісової охорони, перехожі та робітники найближчих магазинів. Коли на місце прибули рятувальники, пожежу було повністю ліквідовано. Патрульна поліція нагадує, за самовільне випалювання рослинності або її залишків передбачено адміністративну відповідальність у вигляді штрафу до 1000 гривень. Шановні громадяни, не слід палити суху траву та сміття, розводити відкритий вогонь на землі, а також кидати недопалки та сірники в суху траву. Адже безвідповідальне поводження з вогнем може призвести до тяжких наслідків. Жертвами телефонних шахраїв все частіше стають жителі Сумщини. Це переважно пенсіонери, яких легше ввести в оману, чим і користуються досвідчені аферисти. Як вберегтися від шахраїв людям похилого віку, розповіли правоохоронці. З початку року на Сумщині було вчинено 118 шахрайств. Більшість – телефонні афери, коли зловмисники, називаючись працівниками поліції чи банківських структур, виманюють у своїх жертв великі суми грошей. Найпоширенішою в практиці є шахрайство з використанням мережі інтернет на певних при продажу певних товарів. Тобто люди зачасту, як ми, як покупці, нас приваблюють нижче вартість, ніж ринкова будь-якого товару, і ми, звичайно, хочемо придбати даний товар. В даному випадку великі ризики є того, що ви просто можете залишитись без своїх грошей і, звичайно, не отримати товар. Крім цього, шахраї приходять до пенсіонерів додому під виглядом працівників газових, інших служб або продавців. Такі випадки в минулому році були розповсюджені дуже багато по Сумській області, і в цьому році вже, ну, ми знаємо, з десяток точно є. Особливу увагу хотів би також звернути і на те, що літнім людям, які знаходяться на пенсії і економлять часто кожну копієчку, приходять і іншого виду шахраї, які пропонують придбати дешевий товар. Мед, наприклад, 3-літрову банку меду на 50 гривень там, чи на 80 навіть, дешевше, ніж на базарі. Або цукор теж зазначено дешевою ціною. Літні люди найбільш вразливі. Саме тому їх легше ввести в оману, говорять працівники Сумського територіального центру обслуговування пенсіонерів «Берегиня». Наші такі зустрічі дуже корисні через те, що люди, які не виходять з дому, а в нас таких це 80%, це більше тисячі людей, які вдома знаходяться, яких найбільше вони підлягають таким шахрайським діям, коли вони іноді не дочувають, хоча кожна зустріч доноситься до них на дом кожним соціальним працівником. І ці ж зміна коштів, які міняють, і ці ж безкоштовні продукти, які хочуть їм принести якоби, а потім, ну, це неодноразові випадки, дійсно, коли людей залишають без взагалі коштів навіть на хліб. Аби не стати жертвою злочинців, треба бути більш уважними та обережними, а в разі біди – одразу звертатися до поліції. За матеріалами обласного управління Національної поліції АТВ. Унікальний природний заповідник «Михайлівська цілина» відзначає 90-ту річницю. Цей комплекс називають перлиною, адже він не має аналогів і є єдиною в Україні ділянкою цілинного лучного степу, якого не торкався плуг. Про шляхи збереження та розвитку заповідника говорили на еколого-краєзнавчій конференції. Степовий природний заповідник «Михайлівська цілина» розташований на Лебединщині. Його створили 1928 року, аби зберегти єдину на території України ділянку типового лугового степу, а також лісових комплексів з характерним лише для такої місцевості рослинним і тваринним світом. Це єдиний на Україні, самий західний заповідник, мається на увазі через всю степову частину євразійських степів. І ми починаємо степи, власне кажучи, на нашій Україні. Іншого такого північного, барвистого, цілинного степу у нас просто немає, не збереглося. Тому і значення його, незважаючи на дуже маленькі розміри, всього 2,4 гектари і охоронна зона навколо нього, надзвичайно великий.
Сьогодні площа заповідника збільшилась і становить майже 900 гектарів. Цього року Михайлівська цілина відзначає 90-річчя. З цієї нагоди в обласній науковій бібліотеці проводять еколого-краєзнавчу конференцію «Сумська перлина заповідного степу». У першу чергу обговорюють важливість збереження національної природної спадщини, а також перспективи та можливості природно-заповідного фонду Сумщини. І студенти, і науковці, і краєзнавці, які займаються, які цікавляться цими питаннями, які, можливо, планують уже зараз для себе, як вони будуть планувати використовувати цю Михайлівську цілину після якоїсь її реорганізації чи ще вкладення якихось коштів, бо там потребується вкладення коштів на сьогоднішній день за її сьогоднішнім станом. Як вони будуть використовувати цю Михайлівську цілину як туристичний об'єкт. Михайлівська цілина – багатий природний комплекс, говорить керівник заповідника. Тож важливо не просто підтримувати та оберігати комплекс, а й розвивати туристичну галузь, відкриваючи ці місця для широкого загалу. Кілька років тому Михайлівська цілина була включена до міжнародного туристичного маршруту по степах України, Росії, Казахстану та Монголії. І розпочинати його мали саме з Лебединщини. Проте реалізувати проєкт так і не вдалося. Екологи говорять, унікальна степова ділянка має чим зацікавити туристів. Сьогодні ж на території цілини працюють студенти. Одним з основних напрямків роботи природного заповідника Михайлівська цілина є екопросвітницька робота. Тобто це робота зі студентською, з учнівською молоддю, з громадськими організаціями та з іншими представниками нашого суспільства. Сьогодні, коли заповідник нарешті надбав уже і становиться самостійним заповідником, не філією, не відділенням, а самостійним природним степовим заповідником, це має особливе значення для розгортання повноцінних досліджень наукових і студентські практики, і екологічна освіта, просвіта. Тобто це ще один такий могутній центр екологічної освіти на Сумщині становиться, окрім усього наукового значення. Еколого-краєзнавчу конференцію, присвячену Михайлівській цілині, на Сумщині провели вперше. А вже у червні її планують розширити, залучивши значно більшу кількість науковців, екологів та представників громадськості. Тоня Бурзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Всеукраїнський турнір юних журналістів, що в 14-те проходить у Сумах на базі гімназії номер 1, встановив рекорд. Цьогоріч участь у ньому беруть 25 команд з 9 областей України. Такого сплеску активності юних майстрів пера не було давно, говорять організатори. Впродовж 5 днів в індивідуальних творчих завданнях та командних ідеях конкурсанти виборюватимуть право називатися кращими, аби вкотре довести, що журналістика – одна з найцікавіших професій. Охочих помірятись знаннями цьогоріч з'їхалося більше 300 учасників. Школярі з Краматорська та Волині, збірні команди комунального закладу Луганська обласна мала академія наук учнівської молоді та міста Штепівки, Хмельницької області, Миргородський репортер та Маріупольський ідея-клаб. Три команди відправила до Сум в Житомирщина і аж 10 – Харківська область. Активізувалися і школи Сумщини. Серед учасників – 15-та, 7-та, 10-та сумські школи, Шоскінський ліцей і традиційна команда першої сумської гімназії. Ми готувалися дуже плідно, це дуже зрозуміло, але ми дуже сподіваємося отримати від цього турніру враження, емоції, ну і, звісно, перемогу. Ми готувалися дуже ретельно, дуже багато було питань, до яких ми прийшли з креативної точки зору, і нам вони дуже подобалися. І ми очікуємо перемогти, бажано б. А ще ми хочемо познайомитися з новими людьми та показати, що ми можемо, і подивитися, що можуть інші. Змінилися учасники команди, змінилася тактика, стратегія, змінилася підготовка. Ми стали набагато ґрунтовніше готуватися. Від турніру я все ж таки очікую перемоги, як і всі команди, які сюди прийшли. Турніри – специфічна форма перевірки якості знань школярів та їх ерудиції. Ініціатором такої форми роботи з талановитими дітьми 14 років тому стала Сумська гімназія номер 1. Тут гурток журналістики почав працювати ще у 97-му році. Це обличчя гімназії, і ми ніколи в житті його нікому не передамо. Чому? Тому що це дитина, яку ми народили, розумієте? І ми її
цю дитину ростимо. Все, з кожним роком вона все становиться розумніше, розумніше, розумніше. Свято творчості талановитих, цілеспрямованих, амбітних, хоч і юних майстрів слова підтримує народний депутат України Олександр Суганяко. На протязі 5 років наша організація підтримує цей турнір журналістів, нагороджуємо талановитих дітей, возили переможців до Верховної Ради на екскурсію. Тобто ми завжди раді підтримувати нашу молодь. На сьогоднішній день це вже 14-й турнір, тому бажаємо, щоб з кожним роком число команд тільки зростало, діти цікавляться цим турніром, ну і, звичайно, бажаємо їм перемог. В департаменті освіти говорять, те, що турнір вже 14 років не змінює своєї прописки, свідчить про якість організації змагань, а рекордна кількість команд – показник зацікавленості в одній з найцікавіших професій. Журналісту треба бути і педагогом, і психологом, і юристом, тобто ну, це дуже багато треба знати для журналіста. Молодець? Я думаю, так. Да. У нас дуже гарна молодь, дуже розумна молодь. Тільки треба її розвивати, давати можливості, щоб викладачі розкривали ці таланти. Це дуже гарно, що така естафета є і є, скажімо так, довіра, да, від Міністерства освіти, що довіряють нам проводити такі конкурси, такі інтелектуальні змагання. Продовж 5 днів юні журналісти змагатимуться за право стати переможцями. Їх індивідуальність, креативність та розум оцінюватиме професійні авторитетне журі. Зараз досить небагато висвітлюється у ЗМІ, на жаль, особливо місцевих ЗМІ, тема АТО, тема переселенців. І тому дітям запропонували пояснити, чому, на їхню думку, це так, і запропонувати дві теми, які вони взяли от, написати матеріали. Є завдання скласти сценарний план радіопередачі шкільної, є завдання створити проєкт інтернет-видання, є завдання там зняти якийсь на мобільник чи на щось, якийсь сюжетик, ну, стрім якийсь невеличкий. Тобто, справді, таких практичних завдань цього разу більше. Головне ж, певні учасники турніру – можливість отримати нові знання, порівняти себе з іншими та знайти друзів. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. На культурному острові Сум з'явились 7 нових мешканців. Їх традиційно, як лауреатів арт-медіа-проєкту, вітали в театрі для дітей та юнацтва. Серед нових острів'ян – актор Вадим Шерстюк та художниця Аня Чорненко. Ідея знайти у Сумах людей творчих і талановитих виникла, звісно ж, у людей творчих. Ігор Касьяненко та Лариса Ільченко у 2013-му створили унікальний проєкт «Культурний острів». Його мета і місія полягає в тому, щоб якось об'єднати творчих людей Сумщини. І головне – це популяризація творчих людей, тому що творчість, вона створює якусь особливу атмосферу, і в цій атмосфері народжується краще. 35 вже у нас є учасників остров'ян. Ми таки придумали ще диплом, він називається «Віза». Ну, тому що «Віза», по-перше, ми тоді починали, ще не було безвізового режиму, а по-інше, ну, це просто така формальність, яка показує, що ця людина вже пройшла через ці ворота. Насправді, у нас дуже багато творчих людей. Ми очікуємо, що на культурному острові буде більше там 100 і так далі. Самі митці щороку обирають 7 нових лауреатів. Серед них відомі сумські актори і керівники театральних студій, поети і музиканти. Це безумовна подія у місті, тому що очікувана подія, тому що об'єднує людей небайдужих до культури. Завжди це несподівані такі, можливо, для більшості людей особистості. Я вважаю, цей такий соціальний проєкт, тому що він підтримує творчу ідею, творчу наснагу. Таланти, які відкривають для себе на таких шоу-презентаціях культурного острова – це творче надбання всієї Сумщини. Саме тому обласне управління культури вже 2 роки підтримує проєкт. Таких людей завжди хочеться підтримувати. А ще у нас в трьох виникла ідея наступного року трошечки розширити цей проєкт, щоб він не тільки був міський, а щоб до культурних острів'ян входили і яскраві постаті міст і районів Сумщини. Ольга П'ятаченко, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.